Тихо ранчеве серце, а прямо зараз ми розпочинаємо. Світ коштів переглядайте саме на сторінці інстаграму. І нове проміння сонця зорі бореться із тінню високо горі. Сміються вище неба, брат і сестра, горить багаття вечірня пора. радуйся, молоду, Сильній руці водоспад молоді світлі ріці. Там барикади, брати, тут і там Лучини світла, войни добра, чма ворожа, підпла дорога стара. воїни добра і Воїни світла, чара запарай, де зоря розквітла. Плаче боєць